Проїдете з нами в РТЦК. Чому? Так, як чому? Тому що немає військово-облікових документів. Спокійно собі люди відпочивають і які в того попередження не були, тут не відбувається абсолютно нічого такого дивного. Небо, ліси, гори, перепади. А якщо ТЦК? ТЦК, это вся хуйня, ну не. К нам в палатку постучал молодой человек в военной форме, попросил моего мужа документы, ему 25 лет. Те, що у вас немає з собою військово-облікових даних, відповідно до 37-го закону. І одного хлопця з нашого табору забрали, а також забрали хлопчика, який ще був трошечки нижче. ТЦК може і має працювати будь-де на території держави. У нас не має бути якихось, я не знаю, резервацій. У вас є якесь посвідчення? Свідчення ні, з собою не маю, залишилось в автомобілі. Тут десь, в Карпатах ганяють яких-то там, навіть пацифістів, можливо, там хтось наркоман, якого біса. Ідіть там помахайтесь. Чогось воєнні звертаються до мене, ей ти. Чогось воєнний мені погрожував, що я залишусь тут в горах назавжди. Після того, як я відмовився, зразу відкривається кримінальна справа. Обережно! Обережно! Туристичний бізнес страждає, ТЦК відлякує туристів, чоловіків забирають прямо на вокзалі, але добровольці закінчуються. Де брати мобілізованих? Що ж, у розпал сезону в Карпатах спробуємо глянути на цю патову ситуацію збоку і самі робіть висновки. Звідки будете? Львів. Військовий квиток. Немає. Чому? Не проходить. Ну ви знаєте, що ви зобов'язані носити з 18 травня військово-облікові документи? Я ще не встиг. Чому не встиг? За 2 роки не встигли? Ні, я був в військкоматі Ну, є підтвердження біля себе. півроку тому, але конкретно я зараз ще тільки... Ну є щось біля себе, якийсь військово-обліковий документ? Ні, зараз я не маю. Чому? Ну я ж не встиг. Нема теж. Вийшов закон, і я ж не... Так, проїдете з нами в РТЦК. Чому? Так, як чому? Тому що немає військово-облікових документів. Ні, але я... У вас є повістка для мене? Це чому повістка? Згідно з законом ми зобов'язані вас доставляти в РТЦК, якщо немає військово-облікових документів. Військова квитка або тимчасово приписне посвідчення. Прочитайте, що з 18 травня всі особи чоловічої статі від 18 до 60 років зобов'язані носити військово-облікові документи. Зараз, давайте так. Я сходжу в туалет, і ми тоді їдемо з вами. Добре, чекаємо. Ви приїхали на фестиваль? Так, на Шипіт. Та ви знали, що тут можливо буде ТЦК? Да. І готові? Ну, плюс-мінус. Маєте військові облікові документи? А як ви готувалися? Не боялись їхати? По ситуації розберусь. Ну, Ну, це- вже ситуація настала. Зараз вас Надо просять розбиратися. відвести Да, в бусик, так? Да? Буду морозитися до останнього. Добрий день, а ви на фестиваль? Так, хочемо попасти на фестиваль. Маєте військові облікові документи? Так, є, все є. Це бусик ТЦК. Хоча паралельно тут запрошують бути ТЦК, я його не бачу, але запрошують. І Влад, якого з собою не було військово-облікових документів, таки зміг, поки ТЦК пішло за іншим так званим ухилянком, він уже поїхав на Шипіт. Воюємо за свободу, а свободи немає в країні. На жаль. Та, я ще не встиг. Ну, у мене там є своя історія. Я раніше обстежувався і мені... Я був, але там, коротше, по документах я не проходив. Тобто там в мене я приніс купу документів від лікарів, і вони сказали мені, типу, іди звідси. Батьки мені казали, що ніяких повісток не приходило. Брату приходило, мені ні. Так, я думаю, що я не в розшуку, все окей. Я був у військкоматі, тобто мені, якби, я особливо не цей. Ну, то немає зараз. Ну, але вони ж можуть перевірити тут вас по базі. Ну от я не знаю, тобто... Є база беріть. Так, давайте можемо запитатися.
А тут можна перевірити по базі, чи так не можна? Ні, по нашій базі ми не можемо. А, Я в військкоматі, база оберіг, яка але я час думала, що з нас собою. немає. Військкоматовська база. Поїхали, знов. Військкомат далеко? 5 хвилин їздити. 5 хвилин. Зараз, секундочку, перепрошую. Алло. Слухай, все, дуже дякую. Ага. Окей, все, я стою на зв'язку. Ходіть, вони звідси не мають права мене вести нікуди. Але дивіться, мій юрист сказав, що я не маю з вами їхати. У вас має бути оберіг з собою. І мене нема в розшуку, і тоді я не маю з вами їхати. Дивіться, я чемно, нічого не втікаю, не хамлю, я хочу, щоб все було по закону. Перевірити, просто відпустити. Ні, то я розумію, але знаєте, мене зараз чекають дівчата, і тут хочу самі залишати. Якщо б я був в розшуку, я би... Добре, зачекайте, дзвонимо. Добре. Чи не кажете, ТЦК зараз підіть, перевірте. Дуже дякую. Бачите, вони мене не мали забрати. Є місця ще. Поїхали десь, так? Ну, тобто тільки що ці люди, які перевіряли документи, вони десь поїхали. Мали би перевірити, але щось немає. Вони роблять свою роботу. В країні війна. Ну, дивлячись, як це відбувається. Якщо силою бусик запирають і додому не дають повернутися, це погано. А якщо дають можливість там збирати речі, попрощатися з сім'єю, то це нормально. Якщо це по-людськи відбувається, так? Туристів менше стало зараз? Да. Порівняно з 2 роками чи з попереднім роком навіть зараз менше? Ні, того року ще не було так мало. То зараз найменше зі всіх років війни найменше туристів. Так. Тут природа, і гори дуже класні. А літом зараз можна ще й яфину позбирати собі. Яфина це що? Це чорниця. А по-закарпатськи це яфина. Ціль нашої поїздки в Пилипець на Закарпатті – щорічне традиційне зібрання неформальної молоді неподалік водоспаду Шипіт. Для українських хіпі це культове місце з 30-річною фестивальною історією. Проте тут, на боржавських полонинах, планують збудувати престижний гірськолижний курорт. І через це, на думку обивателів Шипоту, у них почались проблеми, в тому числі з ТЦК. Ось що відбувається. Це для перевірки даних, ребят, якщо що. Ось це все перекидання віщей. Це все для перевірки даних. Ось так виглядає перевірка даних представників ТЦК. Іменно на цьому місці стояла здоровецька Тіпі. І я вам хочу показати, що з нею зараз. Будь ласка, ось Тіпі, яка була зложена, вона дуже дорога. Я вже звідси бачу, що ось вона порвата, порізана. Хоча сьогодні вихідний день у Карпатах. Питання, де туристи? Туристи шукають безпечне місце. А що таке безпечне місце? Там, де їх не ловлять і не пакують в машини. Ви тут бачили, ТЦК теж катається на підйомниках? Ну, я не можу сказати, що це було ТЦК з фотографій, ті, що скидували в чат. Зазвичай вони дуже в грубій формі взаємодії з людьми. Вони зрідка собі просто катаються і дивляться на краєвиди. Вони приїжджають і виконують свої справи, за які їм платять, напевно, прикольні гроші. Тому що зайти під вершину гори, щоб забрати людину, якій 52 роки, мені здається, там непоганий бонус треба отримати, якщо чесно. А такі вже були прецеденти, що це 52-річного? було позавчора, так. У вас є якесь посвідчення? Посвідчення ні, з собою немає, залишилось в автомобілі. Ми стараємося сюди документи паперові не носити, тому що ми тут мокрі, як хлющі. Остання постанова вийшла, де представники ТЦК мають показувати свої дані. Так, свої документи. Да. Я можу назвати номер посвідчення, своє прізвище. Просто моє посвідчення залишилось в машині, я його не беру, тому що ви самі розумієте, ми мокрі, що з тим посвідченням буде. А чого ви в балаклаві? Вам холодно може?
Я сьогодні не планував сюди їхати, сказали зібратися їхати, то я тепло не вдягнувся. Більш нічого під низом нема. А тут на горі холодно. Те, що у вас немає з собою військово-облікових даних. Відповідно до 37-го закону, ви повинні були у 22-му році, коли почалась повномасштабне вторгнення, стати на військовий облік. Ви повернете на мене назад? Так, звісно. Зараз просто зроблять, складуть адмінматеріал, це на штраф, за те, що в людини немає з собою військово-облікового документу. І все. Цього чоловіка назад так і не повернули. А 24-річного хлопця, який фіксував ці порушення, за 2 дні теж забрало ТЦК. Він, як і 52-річний чоловік, з військкомату одразу потрапив на навчальний полігон. Мені здається, що це все приватна ситуація. Навколо земельного конфлікту. Навколо земельного конфлікту і далі. Може, вона взагалі фінансується не Україною. Ну, звідки знаємо. Це дуже великий рівень ігри. На твою думку, якщо тут, власне, будуть робити курорт, саме як Буковель, щоб гарно і як... Щоб зробити курорт, треба зрівняти землю. Щоб зрівняти землю, треба винищити всю флору, фауну на тій дорозі, де воно не є необхідним. Так? Тобто всі тваринки переселяться так само, як і ми примусово. Всі рослинки примусово загинуть. А Іван-чай, який росте під нами, він вже тут, його більше ніхто ніколи не побачить, його ніхто не посмакує. Так само і багато решти лікарських рослин. Позаду нас і тягнеться далі, це Боржавський хребет. І увага, ці землі навколо є приватизовані, близько 500 ділянок. І активізувалася зараз історія з намаганням побудувати тут дорогий сучасний гірськолижний курорт. Ця історія починалася ще в 2010 році за часів Януковича і відновилася вже за часів Зеленського. Поки що навколо намагання тут забудувати тривають різні розборки, кримінальні історії, а також погрози звичайним туристам. Ідея будувати тут курорт виникла, коли влада часів Януковича вирішила подавати заявку на проведення зимових Олімпійських ігор 22-го року. Після Революції Гідності та початку російсько-української війни тему з Олімпіадою закрили, а один з реалізаторів цієї ідеї, колишній голова Держінвестпроекту Владислав Каськів, втік за кордон. Його запідозрили в організації корупційної схеми з викупу земель Боржавської полонини за державні кошти. Наразі ці землі досі під арештом. До речі, одним з адвокатів Каськіва в ті часи був Олег Татаров, а нині це заступник Офісу президента. Зрештою, Каськів повернувся в Україну, став депутатом Закарпатської обласної ради та знову, як виглядає, взявся за свою давню ідею освоювати тут землю. Але про це дещо пізніше. Попередні роки нас не кошмарили, ніхто не піднімався, не погрожував. У нас ніколи з поліцією не було сутичок. Вони приходили, дивилися, щоб все було добре. Не було такого, щоб навіть там речі оглядали то знизу. Тут такого не було. Не було такого, щоб вони когось за руку схопили і понесли. А зараз вони прямо скручують? Наскільки я розумію, вони ще й погрожують. До мене підійшло десь 25 чоловік. Я до них представився Юра, до мене представився всього один з них поліцейський, якого в мене якраз є фото. Він представився Вася. Забрали в мене телефон з рук і пригрозили, якщо я не видалю, вони зараз його топором розрублять на пару частин. Я мусив видалити відео, але до кінця спостерігав за ними, як вони ходили, рискали, шукали, ламали людям речі, розламали сонячну панель, яка коштує немало грошей. Чому ви вже відчули, що на вас тиснуть і з вас звідси шипіт фестивалів, звідси викидають? Ніякого насправді скритого знамення не було, просто 10 червня прийшли гості, сказали, вимітайте звідси. Мене особисто там не було, але я бачила відеодокази того свавілля, що там відбувалося. І я вірю своїм друзям, які також тут уже 10-й рік відпочивають. Чим аргументували, вимітайте звідси? Всі казали по-різному. Одні казали, що ми заважаємо місцеві на нас скаржаться, що виявилось неправдою. Інші казали, що тут знайшли якісь заборонені вибухові речовини, що також не є правдою. А треті були відверті, можливо, чи, я не знаю, були люди, які казали відкрито, що хазяїн проти того, щоб тут
відбувалось таке свято. Наскільки цього року менше людей, ніж було минулого? Ну, я думаю, більше, ніж половина. Думаєте, це через те, що всі знали, що... Ну, я так бачу, і по віку, напевно, там не їдуть після 25 Самі років. молоді їдуть, взагалі, самі молоді. Я прям... Минулого року старших було більше. Звісно, було більше, ще були сміливі. А зараз сміливі або самі пішли добровольцями, або їх так само звідси позабирали, або ще десь там. Боже мій, як ви бігати вмієте, не боїтесь? На спину. А може він дамо? Хлопці, дівчата, читайте, будь ласка. Добре, дякую. Це важливо. Це зараз третя галявина? Так, це майже підніжжя гори. І цього року, напевно, 70% фестивалю поселилося саме зверху, щоб убезпечити себе від непрошених гостей. Вони так високо не піднімають. Зазвичай так, але сюди є доїзд, якраз по всьому маршруту ми йдемо, і в кого є квадрики або мотоцикли, то можуть спокійно сюди піднятися. ТЦК має квадроцикли? Квадроциклісти мають квадроцикли, і тут всі зі всіма дружать, так що це не проблема взагалі. Тим паче вже, скажімо так, є докази, є свідки, що квадроциклісти напряму працюють з цими людьми і кошмарять людей. Щоб не відбувалося в житті війни, голоди, чума, бомбардировки, ядерна війна, ну все одно ж треба жити. Це ж твій особистий вибір. І тут так само це з територією цього місця. Воно живе, воно абсолютно максимально живе, типу, і розвивається. Це, типу, таких місць дуже мало. Просто подивіться. Пару тижнів не Небо, ліси, гори, перепади. А якщо ТЦК? Ну то що? Хто сходить? Ну, ТЦК, знаєте, це таке. В мене з даними все нормально. В мене знизу перевіряли, тобто я показав, в мене все є, типу, все окей, все нормально. Типу, добре. Вам ще 25 нема? Нема. Да. Мені 21. Але я все рівно боявся, чесно. Я при тому, мені 21 і в мене нічого немає, я пустий. Я за за ЗОЖ майже. Ну, чуть-чуть венца, але це таке. Ну ви не ставали на облік? Чому я став? Вони дивляться, хто старший за 25 років, але один з хлопців, який був нижче, йому було менше 25-24, здається. Але наскільки мені відомо, знизу трошечки вони тиснуть і примушують хлопців підписувати документи. Ну і той був не то, щоб дуже проти, тому там, мабуть, треба було трошки не дивити. Інший хлопець так і не вийшов на зв'язок, наскільки мені відомо. Це дивно, що вони приїжджають в такі місця, тому що тут люди з якими-то, знаєте, світлими думками. Я не знаю, як правильно зробити мобілізацію так, щоб це було за власної волі, тому що зрозуміло, що багато хто не хоче помирати. Але і насильно забирати теж, це не думаю, що дієво, тому що я знаю багато історій про те, як хлопці кричали, що просто не хочуть помирати, а їх так насилу забирали. Я не підтримую людей, які забувають про війну, які роблять вигляд, ніби нічого не відбувається і живуть своє звичайне життя. Про це не можна забувати. Але тих, хто засуджує, тих, хто відпочиває, мені здається, в такі часи невідомо, скільки ми ще проживемо, тому можна, не знаю, насолоджуватись життям. Війна є, і це жахливо. І ми маємо робити те, що ми можемо робити. Маємо допомагати, волонтерити, донатити. Але якщо ми всі зараз сядемо і будемо тільки плакати, то ми просто з'їдемо з розуму. Нащо нам країна шизанутих людей? А ви живете на якій галявині? Та не перший. А ви не боялися їхати? Тут багато хто казав, що будуть... ТЦК, та вся хуйня, ну ні. Я вважаю, що та може і будь. Ну, по-перше, мені 22, по-друге, я студент, тому не. Олені, олені, не бриті і не голені, олені. Що ви сказали, тобто, на цей хейт людей, які відпочивають, розслабляються, попри те, що війна? Я скажу, по-перше, це, а по-друге, війна то дуже і дуже прикро, але, давайте будемо чесні.
на цим життя не закінчиться. Я сам з Харкова. І, типу, я кожен день чую обстріли. І, типу, Боже, я приїхав сюди розслабитись чи що? Ну, я знаєте, я просто тут відпочиваю що тілом, що душею. Так, мені треба пропустити цих людей. Доброго ранку. Всі вітаються доброго ранку, тому що кожен засинає, коли хоче, і в будь-якому випадку доброго ранку. Так, мені це подобається. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок, добрий ранок. Тобто, навіть якщо прокинувся вже темно, то вже все одно добрий ранок. Ну так, ну і на Шепеті завжди ранок добрий. Я весь ваш. Ви можете зняти звідси. Memory 70. Який ви вже раз на Шепеті? А? Скільки ви вже років підряд на Шепеті? Боже, з 94-го року. Кожен рік? Ну, да. Я на ковід не був. Стільки років люди обжили, і тут є їхня аура. Вона тягне їх. Оця загальна, знаєш, не власна аура людини, а загальна. Оце покриття. І воно буде їх як магніт тягнуть і тягнуть, щоб тут не робилось. Про нас знає весь світ. Американські хіпі, які робили Вудсток, знають. Я з ними переписувався про наш Шепіт. Можете собі, я тут на камені людям вітання передавав звідти, з Каліфорнії. Я говорив з одним із поліцейських, і я з молодим. І він так мені довів, він знає, що каже, я знаю, що ви рекламуєте Шепіт. Я говорю, ну я там є на рекламі їхній. Але я кажу, рекламую не тільки Шепіт, я рекламую вам людей-туристів, де написано у вас, що тут збираються неформали, цікаві люди, а ви розганяєте тут людей. І він мені говорить, так ви тепер антиреклама. Ну, тобто тепер я в їхніх очах, от то, що збираються люди тут, я, значить, антиреклама. Ну, мене тяжко образити, я дуже вільний в цьому. А вони прямо за між деревами ходили всіх, да? Да, вот прям вот наше кострище, наш лагерь, наш костер. И подошли, да, вот они прямо оттуда сверху, прямо из леса вышли и проверили документы, ну, всех мальчиков и девочек. Но у меня документы не проверили, как только услышали, что моему мужу 25. Ви ж їх Вот. не цікаво. Но остальных девочек проверили. Вот, а когда в палатке такие, ой, а кто там, туда-сюда, он такой 25, о, 25. К нам в палатку постучал молодой человек в военной форме, попросил моего мужа документы, ему 25 лет, и сказал, что ой, ну у вас административка за то, что вы не стали на учет вовремя. И сказал, мы сейчас спустимся вниз, оплатим штраф и вернемся обратно. Вещи с собой не берите, все хорошо, мы никуда там не едем. Муж спрашивает, вы же не будете меня никуда увозить? Это же незаконно. Вот. И они сказали, да, конечно. Вот. И он спокойно ушел вниз. Мальчики из нашего лагеря бежали следом за военными. Их было 8 человек, то есть примерно. Полицейских и военных с бодикамерами. Все как положено. И вот пока они выходили из леса, уже машины не было. То есть, как говорят местные из ларьков, их запаковали в машину буквально за секунду. То есть вот так вот фух и все. 3 человека, то есть свели с полян. Муж вышел на связь один раз. Говорил, что его возят по Межигорье, Мукачево, Ровно, Ужгород. Я вам скажу, как называется военкомат. Можете подивитися. Хуст, да, Хустовский военкомат, хотя у нас Межигорский район. Вот, забрали телефоны, само собой, то есть мы не могли вообще, то есть сутки выйти с ним на связь. Мамы там истерика, у бабушки инфаркт. Говорили, что мальчик из соседнего лагеря подписал контракт на следующий же день, ему отдали телефон. Мой муж был вот в военкомате Хуста с мальчиками, он с ребятами, которые катаются так уже 11-й день. Их катают вот Мукачево, Межигорье, Ровно, вот по всем областям, по всем разным полигонам и требуют, чтобы они подписали контракт.
Мой отец воюет в 93-й бригаде. Сначала был 25-й военно-воздушный, сейчас 93-й. Он пошел воевать еще за год до войны. Он у меня профессиональный военный, и он сейчас практически очень близко к линии фронта. И я не готова похоронить и отца, и мужа одновременно. Поэтому мужа я бы туда просто не отпустила. Ну, и я понимаю государство, я понимаю, что им нужно, чтобы кто-то воевал. Но мой муж, не из тех. То есть есть люди, которые воины. Есть те, кому от того будет намного больше пользы здесь. Но мой муж, он монтажник и не занимается тем, что ставит окна с папой. У них там. И сейчас это как никогда важно, на самом деле. У нас много где нужно ставить окна. И это действительно, это полезная специальность, они профессионалы своего дела. От него есть польза здесь, а там от него... он там, самострел, то есть он там совершит суицид, то есть буквально, в первую же неделю. Ти що? Олег не показує нікому, що у нас є черниці. Я вчора розмовляв з директором Чукотки, він просив, а я налив йому стаканчик водки. Це я у місцевих купив за 250 гривень, чи то череп косулі, чи то череп оленя, але щось підказує, що це череп косулі, бо рога дуже дорослої тварини, а з дорослими рогами череп у оленя був би значно більше. Я написав в чаті шепоту, що йдуть поліцаї, до мене підходить якраз воєнний, каже «Ей ти», потім просто подивиться телефон мій, бачу, що це все-таки я написав, і каже, що я можу залишитись в горах назавжди в цілому. І при цьому всьому мене що дивує, чесно, що люди, які роблять щось добре, щось хороше, вони не повинні приховувати своє обличчя, вони не йдуть з бронежилетами. Після 27 числа я вже не студент, закінчив університет, але мені 22 роки, тож я більш-менш в цьому плані спокійний. Але мене більше хвилює те, що навіть якби мені було 25, щоб якось ставились до мене по закону, чи що, щоб я не доказував їм, що я не верблюд. І я вважаю, що мобілізація, по-перше, це важливо. По-друге, гарний приклад, як це відбувалося. Наприклад, я піднімався на фунікулер там зверху, і я чекав там місцевих, бо ми в них домовились про бринзу і молоко, та й про череп, до речі. І я поки чекав, дивлюсь, на фунікулері їде 15 людей в формі, серед них більшість це воєнних, інші це поліцейські, можливо 3 штуки. І чогось воєнні в бронежилетах, чогось воєнні приховують свої маски, чогось воєнні звертаються до мене «Ей ти», чогось воєнний мені погрожував, що я залишусь тут в горах назавжди. Лисого забрали, віддайте лисого. А то його зразу взяли ТЦКшником. Так він уже як свій тут, він вже ухилянтів ловить. Знаю, що одного, того, якого затримали разом зі мною з тої машини, то його оформили, він тепер сам ТЦКшник. Він з Києва. Тобто киянина тут мобілізували в ТЦК працювати в Воловці? Так. Ми від вокзалу їхали бусиком, це таксі, щоб доїхати на Шипець. Десь біля готелю, через 500 метрів від вокзалу, нас зупинили поліцейські. Причому зупиняли вони ці всі бусики по наводці. По наводці їм по рації говорили, які номера бусів, щоб зупиняти. На вокзалі поліція дає? По-любому стояла якась поліція, списували номера, куди сідали всі шпотяни, і відповідно ті номера бусиків і зупиняли. Вам сказали, що ви в розшуку, чи просто сказали, що ви не на обліку стоїте? В розшуку сказали. Мене повели на ВЛК в лікарню. На флюорографії я зразу сказав, що робіть мені 2 знімки. В мене там травми є, все одно прийдеться робити ще 1 знімок. Зробили мені флюорографію, побачили, що в мене шрам на спині. І такий запиталися, що то було, я кажу, штир в спині. Після того прийшовся, дійшло до фінального лікаря, і щось він мені такий говорить, придатний? Я такий в нього питаюся, яким чином придатний? Він такий, у вас всюди написано, що здоровий. Почалася нерозбериха. Наступного дня мене знову завезли в ту лікарню. В результаті мені просто виписали повістку на Львів. Щоб там проходити ВЛК? Щоб повторно проходити ВЛК, але вже у Львові. Пішли, помахай. Тебе ніде по дорозі не зупиняли ТЦК? Ні. Я тобі більше скажу, мене ТЦК не зупиняло, коли я служив 2 роки, вже більше, ніж 2 роки. Коли я відслужив,
ну якось не зупиняти. Ну, як ти ставишся до роботи своїх колег? Ну, ти ТЦК не служив, але те, що тут працює ТЦК, чи це доречно, чи недоречно? Чи є якась межа чи в роботі зараз ТЦК, на твою думку? Ну, дивися, ТЦК може і має працювати будь-де на території держави. У нас не має бути якихось, я не знаю, резервацій чи якихось територій, де для когось певних людей є якась недоторканність. Це і неправильно. Доброго ранку! Добрий ранок! На Шипіті це вже, мабуть, раз четвертий. Повномасштабного не був військовим, я вже став військовим, коли почалося повномасштабне вторгнення. Був солдатом, потім сержантом, офіцером. Получив тяжке поранення. У мене тут зараз титанові пластини, тому що Шипіт – це реальне місце, де людина відпочиває духом, тілом, природа, гори. Люди приїжджають різних культур. Неважливо, військовий ти, який в тебе вік, якщо ти хочеш відпочити. Це ж не те, що ти сюди приїхав і тут валяєшся. Ми спочатку прийшлись по горах, сюди дійшли зі знайомими. І це реально найкраща реабілітація за ці всі 4 місяці, що я проходжу операції взагалі. Я не хочу прям засуджувати сильно ТЦК, тому що реально не вистачає людей в Збройних силах. Але розумієте, коли прямо в Карпатах, де люди їдуть відпочивати, були історії, що там розривали палатки, людини, що мене добило більше, було і відео, що в військовій формі. Вибачаюсь, але форма – це щось святе. Люди, які там, які віддають життя, і тут десь в Карпатах ганяють яких-то там, навіть пацифістів, можливо, там хтось наркоман, якого біса. Ідіть там помахайтесь. Це неправильно. Це, скажімо так, стікери, які з дуже багатьох фестивалів. Тут є автограф групи Hate Speech, наклейки різних гуртів, такі, які там ЮЮ, Хейти, потім ХЗВ, Хамерман знищує віруси, і різних ком'юніті. Якщо когось цікавило, що таке Шипіт і як проходять тут абсолютно звичайні будні, то просто якісь вільні музиканти, спокійно собі люди відпочивають і які в кого попередження не були, тут не відбувається абсолютно нічого такого дивного або екстраординарного. Ви його знаєте, того побіг? Кого? Так, це один із наших, у нас усі такі. Він теж військовий? Ні, він комп'ютерщик. Але ви не подумайте, так, в цивільному житті він абсолютно нормальний. Наш під кожен рік. За виключенням 22-го, по роботі був трошки зайнятий. Служили на Так. фронті трохи. А де? Київщина, Чорнобиль, потім Донецький напрямок, Бахмут, Вуглегірська ТЕЦ, Світлогірськ, Зайцеве, Кодема. А потім вже переїхали під Курахово. Я максимальний пацифіст. Максимальний, взагалі зневажаю агресію в будь-яких проявах. Так, просто більш вільна людина. Так, може, якісь хіпарські замашки є, але це більше сформовано таким досить вільним і активним способом життя. Насправді тут кожен може знайти щось своє, так як люди є абсолютно чисті, навіть нон-алкоголь. Спокійно собі можуть сидіти, джемити десь на камінчику посеред потічка. Так, хтось щось там вживає, хтось п'є, хтось лазить на гимбу кожен день за чорницею, це ж як її треба любити. Ви як військовий. Ви це вважаєте, що це кошмарить людей, чи все-таки ТЦК робить свою роботу, тому що... Кошмарять. Тільки кошмарять. Чим відрізняється кошмарять і що вони просто виконують свою обов'язки і шукають?
призовом, оновлення даних, повістка офіційна, це одне. Але коли у нас Сашка Росаліс пішов, його тут біля потічка пішов, наче по воду, а виявляється, за водою, загребли отут. Коли? 3 чи 4 дні тому. Типу, в один день забрали, на другий день він там вже і автомат розбирав, отаке. На другий день він вже на полігоні. Ну так, щось там, навчання і так далі. Другого там у Воловці зловили, типу, у нього були з собою документи, але тільки в електронному форматі. Кажуть, ні, треба паперові, а давайте просто проїдемо з нас, ось з нами там, перевіримо ваші дані. Он другий чи третій день намагаємося зараз або витягнути з воєнкомата, або у Воловці, або відношення до частин, де є знайомі, щоб хоч до своїх засунути. У мене тут молодший брат 22 роки. Типу, куди йому варити? Ну, по-перше, я не хотів йти з служби, бо щоб малого не забрали. Виявилося, що якщо один служить, другого теж можуть забрати. Потім починається ця тяганина з обмежено придатними. Я тут на такій жогі бігав, думаю, щоб, не дай Бог, до малого ніхто не підійшов, бо я дуже агресивно був налаштований, тут якась машина розверталась, то я просто маякнув, щоб трошки відійшли до лісу, я став тут на схилі просто з саперкою, думаю, тільки попробую, нехороша людина, підійти. Я дуже агресивно, радикально до цього був налаштований. За роки служби я навчився розрізняти людей, яким армія не дасть нічого корисного, і людям, яким вона просто протипоказана. От Діма, це ближче до типу, нічого корисного не дасть. Ну і ще плюс переживання, бо це брат. Який вихід на вашу думку ситуації, коли от вони аргументують, а де ми нам брати людей, як вони не йдуть? Що нам їм червоний килимок стелити, нам немає іншого виходу? Ну, мобілізація, без питань. Але якщо ви прописали до 25 не беремо, а потім таки, вкинемо оцих про обмежено придатних, це по-конченому. Власне, зараз я сиджу на землі, яка є приватизована і яка має війти в структуру майбутнього дорогого гірськолижного курорту. Як стверджують місцеві активісти і журналісти-розслідувачі, особисто переймається будівництвом тут гірськолижного курорту голова Офісу президента Андрій Єрмак, а також фінансово зацікавлений його заступник Олег Татаров. Також називають і ім'я Владислава Каськіва, який є зараз депутатом Закарпатської обласної ради, а за часів Януковича він очолював Держінвестпроект, і вже тоді були плани тут будувати гірськолижний курорт. Місцеві підприємці кажуть, що він особисто їх ледь не кошмарить і вимагає їх задешево позбути свого майна і звільнити території. У 2014 році я придбав земельну ділянку кількості 4,81 сотки. У 2014 році почав будувати цей об'єкт, побудував його до 2016 року і ввів в експлуатацію. 7 березня 2022 року дзвонить мені товариш Балинський Микола, помічник Владислава Каськіва, каже, люди хочуть з тобою поговорити. Люди то малося на увазі Владислава Каськіва, з яким ми зустрілись у Гранд-Отелі. Та він мені повідомив, або ти забираєш свій кудись будинок-готель, там, бо він мені мішає для здійснення великого проєкту, скажімо так. Є декілька варіантів, можеш його там забирати десь, кудись, незрозуміло куди. Або десь можеш отримати якісь там такі кошти, що не то, що таке не побудуєш, а взагалі нічого не, на ті гроші запропоновані нічого не побудуєш. А що за проєкт, там сказали? Гірськолижний шалений проєкт якийсь має відбуватися, але питання в тому, що цей об'єкт, по їхніх словах, мішає цьому дуже великому, грандіозному гірськолижному проєкту. Звісно, я не погодився на такі пропозиції. Що мені було сказано, ти відчуєш, що таке прес-машина державна. Все, добре, я пішов. Після того, як я відмовився, зразу відкривається кримінальна справа 3 липня, вже 22-го року. Справа відкривається, буцімто за якимось видуманим. Щось вони придумали, там стаття 300, підробка якихось документів, щось шукали, що 10 років тому назад десь хтось щось підробив. Я на то не звертав уваги, не знав, вірніше, про то. Зараз погрози такі, що за невиконання рішення суда ти будеш ще мати один страшний кримінал. Юристи кажуть, що нема такого. Погрози є, як вестися далі, не знаю.
Самі місцеві неохоче коментують на камеру, що вони думають про будівництво майбутнього гірськолижного курорту. Кажуть, що потім у них будуть проблеми. Мені було повідомлено, що лишилося нас буквально 5 чоловік тут, таких як я, що не здаються. Вже сусід здався, вже продав. Не знаю, яким чином, це мене не цікавить, якби. Але факт того, що він їм продав, вони там працюють, цей плай. Другі сусіди теж вже, хто як може, так відбивається, але з усіма по кругу є конфлікт з цими так званими інвесторами, які розказують, що колись тут має бути супер-пупер проект, тобі кажуть, іди геть з хати, бо прийшов великий інвестор або на пару копійок і забирає геть свій будинок і все. Тобто, десь так відбувається. І все, поки не почалась війна, такого не було. 10 років нічого не було, і тут зразу почалися. Добрий ранок, давай завітай до нас на танок. Добрий ранок, ватра горить вже майже світанок. Добрий ранок, давай завітай до нас на